Вітаю! Це програма «Детектор» – територія, де дуже важко приховати правду. За умовами програми, гості спочатку проходять поліграф. Маючи результати детектора брехні, ми будемо говорити про ті теми, які викликали у них найбільше хвилювання. Тут на детекторі будуть політики і бізнесмени, громадські активісти і діячі культури. І повірте, їм буде дуже важко щось від вас приховати. Вітаю глядачів першого місцевого. Це програма «Детектор» на телеканалі «Рівне-1». Гостем сьогоднішньої нашої студії є Віталій Бойко, депутат Рівненської обласної ради, фракція БПП «Солідарність» і головний лікар Рівненської обласної дитячої лікарні. Вітаю, пане Віталію. Вітаю всіх. Дякую, що до нас прийшли, знайшли час, сили і натхнення. І сміливість, так. Віталій Бойко – головний лікар Рівненської обласної дитячої лікарні. Народився 13 жовтня 1968 року в селі Негівці на Івано-Франківщині. У 1994 році закінчив факультет педіатрії Львівського державного національного медичного університету. Інтернатуру проходив з реанімації та анестезіології. З 1997 по 2002 роки працював у Зарічницькій центральній районній лікарні. До 2005 працював головним лікарем Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а у 2005-2006 роках – головним лікарем Рівненської обласної дитячої лікарні. 2006 по 2007 роки – виконуючи обов'язки заступника начальника управління охорони здоров'я Рівненської ОДА. З 2007 по 2010 роки – знову головний лікар Рівненської обласної дитячої лікарні. З травня 2010 по квітень 2014 року – начальник управління охорони здоров'я Рівненської ОДА. З 2014 повертається на посаду головного лікаря дитячої лікарні. Депутат Рівненської обласної ради, фракція «Блок Петра Порошенка». Перше питання завжди для всіх однаково стандартне. Як відчуття після проходження поліграфу? Ну, враховуючи, що я багато про це чув, але робив це вперше, ну, взагалі позитивне. Нічого там складного питання не було. Дуже гарний експерт у вас на поліграфі. Так що все гаразд. Взагалі, ви єдиний з тих, хто в нас були в студії, хто на поліграф напросились самі. Це було на стадіоні. Ви сказали: Олексій, а чому ти мене не запрошуєш на поліграф? Це осінь минулого року? Так. Ні, я перепрошую. Так, це була така розмова, але трошки не так. Пан Олексій, який сьогодні ведучий, казав, що от ми запустили зараз хорошу нову програму, яка називається «Поліграф». Детектор, ну так. Чи поліграф, поліграф-детектор. Я кажу, що це таке? Коротко ми щось почали обговорювати. В цьому контексті так. Погоджуюсь. Ну, добре. Сьогоднішня програма у нас буде складатись з двох блоків. Ми їх назвали «Політична діяльність» і окремо «Медична кар'єра». І для початку я хочу попросити нашого експерта Олену Трачук охарактеризувати, що ж відбувалось під час опитування. Олена Трачук, керівник Рівненського представництва Всеукраїнської асоціації поліграфологів, має повну вищу психологічну освіту за спеціальністю практична психологія та основи правознавства та повну вищу економічну освіту за спеціальністю менеджмент організацій. Пройшла спецпідготовку щодо проведення психофізіологічних досліджень на спеціальному пристрої комп'ютерному поліграфі за свідоцтвом «Поліграф-центр» номер ОД-21014, видане 25.10.2014. Стаж експертної роботи з використанням поліграфа з 2014 року. Ви знаєте, другий сезон я рекомендую дивитись усім. Настільки цікаві до нас приходять гості, з якими не тільки цікаво розмовляти і спілкуватися, вони настільки щиро і відверто зізнаються в таких соціально неприйнятних речах, які з одного боку дивують, а з іншого боку заслуговують все-таки на повагу. Роблячи тим самим не тільки чутки, а й підтверджують, що так, це є насправді. Можливо, якщо ми почнемо говорити про це як про конкретні факти, а не умовні якісь там речі, щось нарешті почне змінюватися. Тому саме пану Бойко сьогодні я би хотіла подякувати в першу чергу за те, що він справді намагався бути щирим до кінця.
А там, де він все-таки захищався і спрацьовував отой інстинкт самозахисту, я думаю, він прокоментує, і ми почуємо дуже цікаві його відповіді розгорнуті. Дякую, але відразу хотілося б тоді почути стосовно першого блоку, того, що стосується політики і політичної діяльності нашого сьогоднішнього гостя. В першому блоці підекспертному було поставлено близько 80-90 запитань, було про що запитати. Підекспертний під час першого блоку абсолютно спокійно поводив себе, дотримувався повністю всіх правил проведення процедури тестування. Можу сказати як експерт про те, що стан його фізіологічний підпадає нормі, і були поставлені ряд запитань, на які отримані відповіді, які, можливо, саме в цьому блоці вам і буде про що поговорити, тому що саме в цьому блоці була найбільша кількість мовчання як варіант відповіді. Ви погодились, і багато ваших колег з обласної ради так само погодились. І з різних партій, з різних фракцій. Як ви думаєте, от як лікар, або як політик, або і те інше, чому люди відмовляються і чому люди так неохоче відповідають на запитання, знаючи, що брехня може бути викрита? Ну, причин може бути багато або декілька. В залежності від того, чим займається ще людина, крім того, що вона депутат там обласної, міської ради. Так? То у нас були різні, від бізнесменів до чиновників. Ну, це, мабуть, особливості кожного. Я особисто практично ні за що не переживав. І дякую, що це відмітили експерти, що це дійсно так. Я був впевнений в собі і фізіологічно, і був цілком відповідав своєму природньому статусу і був розкутий і відверто щирий. Окей, тоді до ваших відповідей і щирих реакцій. Скажіть чесно, за затвердження бюджету в облраді ви взяли хабара? Ні. Скажіть чесно, в облраді за голосування певних рішень хабара ви отримували? Ні. Ну, я направду щиро кажу, я в тонкостях поліграфа, я розумію на приблизно на медичному рівні, як це відбувається. Я не знаю, що він там пише так чи ні, але ну, це було дійсно так. Я признаюся, що я особисто не отримав. В якій формі взагалі можуть існувати хабарі? Та в будь-якій. Наприклад? Наприклад, грошовій, земельний, якийсь там інший у вигляді нерухомості, у вигляді ви нам, а ми вам. Послуг. Там, послуг і так далі. А ви не припускаєте, що, можливо, десь ваша підсвідомість розуміє, що приналежність до депутатства чи депутатського корпусу дає, скажімо так, більше поле для отримання якихось земних благ? Ну, відверто, безумовно, це так. Це, на жаль, є таке явище в державі Україна. І якщо це Верховна Рада, це там зовсім інші цифри і об'єми. Якщо це міська чи обласна, зовсім інше. Але це має місце і на жаль, це так. От для чого люди йдуть в політику? Ну, можливо, проявити себе, доказати свої амбіції, щось, свої можливості. Але я знаю багато дуже людей, які дійсно в політиці, дійсно в тих реаліях українських, які ми сьогодні маємо, і не без того теж, так,
що десь треба проявляти компромісні варіанти, ті чи інші, які щиро багато дуже роблять позитивного для людей, для громадськості, у вигляді багатьох речей, починаючи від садочків, шкіл, медичної сфери і так далі, і так далі. Ви особисто навіщо пішли в політику? Ви ж давно в політику пішли? Ну, вже не один рік. І ще з того часу, як були лікарем в Зарічнянській районній лікарні, якщо я не помиляюся. Ну це було досить романтично, це було більше 20 років тому. І така прекрасна партія, як партія «Зелених» зі своєю ідеологією, тоді я молодий лікар в Зарічанській ЦРЛ, вони імпонували мені. Перш там був сильний лідер дуже, який вмів правильно налаштувати людей і правильно їх зарядити, що це дійсно потрібно. І ця та партія, яка симпатизувала, вона була нова на політичному олімпі України, тоді вона тільки починалася. Я ні грама не шкодую, тому що це був і життєвий досвід, і політичний. Ну, але партія зникла, а ви, ну, скажімо так, з активної політичної мапи партія зникла, а ви в політиці лишились. От вам особисто, навіщо займатися політикою? Для чого це вам? Ви знаєте, якщо чесно, щиро, до сьогоднішньої моєї посади, це треба бути дійсно відвертим, це мені допомагає лобіювати ті чи інші питання по медицині і по лікувальному закладу, покращення фінансування, обладнання, інших речей. Окей. Я це ще розкажу. Тобто, якщо так розібратися, то Бойко політик допомагає Бойко чиновнику, так? А дивіться, там на поліграфі були цілий блок питань про корупцію, і одні стосувались якби депутатського статусу, інші чиновницького. І якраз вони були з різними відповідями. От я хочу зараз попросити вивести одне з таких запитань. Скажіть, будучи чиновником, ви тримали в руках для себе хабар близько 1000 доларів? Так. Чесно, це унікальна історія поки що в нашому проєкті, коли на таке запитання говорять так. Розумієте, якщо це ж програма публічна, і я розумів, на що я йду, і це було, це є, це... Це, на жаль, реалії держави Україна, чиновників, бізнесменів, підприємців. І це є. За чверть століття більшості вже незалежності України це є, на жаль. І нічого не помінялося. За що? Різні моменти, різні нюанси в житті цьому. Допомагав людям, лобіював їхні інтереси в тих чи інших напрямках. Що потрібно зробити, щоб цього не було? От щоб не довелося там цим займатися? Да, чиновникам, політикам, не знаю. Або не було можливості цим займатися? Знаєте, це вже настільки тема обговорена і затерта, і воно вже, це слово викликає якісь негативні асоціації емоцій, бо ми кількість років про це говоримо, але в державі Україна, на жаль, мало практичного в цьому напрямку зроблено. І знаєте, я коли пригадую свої студентські роки, перші поїздки в Польщу для того, щоб ми могли там щось продати, нам треба було за щось жити, я з простої сільської сім'ї. І коли нас зупиняв польський поліцейський і питав, пан вудки нема, цигарок нема, там, в поліцейський, так? То ви попробуйте сьогодні поліцейському в нашій сусідній державі щось запропонувати, так? Ми можемо скільки завгодно робити вигляд, що у нас йде, там, не знаю, боротьба з корупцією там, і так далі. Ми ж розуміємо,
ми не зайдемо в школу там чи в дитячий садочок, щоб в будь-якій формі не лишити там грошей. Не знаю, чи то на штори, чи то виховательці, чи то за відділення. Ми так само не зайдемо в лікарню. Ми так само не зайдемо в будь-який там державну установу, де треба довідку. Олексій, давайте будемо. Я вас зрозумів. Ну, перепрошую, якщо ми залишаємо в садочку чи в школі на розвиток класу там, чи садочка 100 гривень, чи перепрошую, ми дякуємо, якщо він не вимагав шляпу, знімаємо перед ним лікарю, який допоміг дійсно, і ми йому подякували, то яка це корупція? Ну, я не знаю, називайте це як хочете, там, але це не є корупція. Ну, по суті. Ну, в моєму розумінні, це не є корупція, яка це корупція. Як зробити так, щоб цього не було? А щоб цього не було, ну, це повинно відповідно фінансуватися, щоб цього не було. Садочки повинні мати все для того, школи повинні також мати в повному об'ємі. Лікар повинен мати не 3000 гривень зарплати, а набагато більше, щоб бути повноцінним, хорошим, якісним лікарем, мати можливість їхати на конференцію міжнародну, слідкувати за новими підходами до нових методик лікування і так далі, так далі. Ну, він не може за ці подачки бути, якщо він лікар, і лікар, якого ми поважаємо і хочемо до нього, то він повинен за щось вчитися. Але я поважаю лікарів, своїм колегам завжди кажу, що знаєте, що я вас категорично прошу і забороняю, і ніхто не може вимагати у пацієнта. Ми не можемо розцінки роздавати пацієнтам. Якщо ви заслужили на те, що та чи інша людина хоче вам подякувати, ну це вже зовсім інша форма став. Але вони повинні це робити щиро і відкрито. І яка це форма подяки, це вже інше питання. Чи це дякую, чи це цукерки, чи це щось інше. А я маю на увазі інші речі. Я маю на увазі ті речі, які робляться на великих площах, сумах, починаючи, що робиться з землею, закінчуючи там, я не знаю, газом, іншими речами, будівництвом і так далі, так далі. Ці речі, де ходять мільйони. На ваш погляд, яка різниця між хабарем і відкатом? Масло масляне. Не існує. В принципі, одне те саме. Ну, знаєте, у мене були такі випадки, коли я за певні послуги просив чесно для своїх виборців у певні там, ну, люди за ті послуги, які я їм надав, дали мені певний товар, не мені особисто, а завезли там, де я просив, віддали людям. Ну, ви обирались в Зарічненському районі, по-моєму, так, всі так. Рази. Це було, так. Да. Я попросив, я їм там допомагав в певному аспекті, потім попросив, щоб вони допомогли цей самий. Ну, мені за це не соромно і не стидно. Це було, так. Да. Запитання якраз. Скажіть правду. Хоча б раз, будучи депутатом облради, ви отримували відкат? Ні. Ти якраз про що я говорив. Ви коли у відповідях на поліграфі, коли стосувалось хабарів, у вас була одна технологія, ну не так, одні відповіді, коли відкатів інші. Знаєте, ну, я скажу чесно, я не знав перелік питання, взагалі не знав, про що мене питати. Так ніхто прийшов, не знає. Я прийшов просто, так? І ти починаєш, ти повинен там за декілька секунд, так, там немає хвилини чи дві, сказати, і ти, коли слухаєш питання від експерта, починаєш в голові зразу так тудун, і ти починаєш перебирати, клопатися, потім так, що видати за ті секунди, так? Ну, от так приблизно. Повертаючись до політики, да, до нинішньої зараз обласної ради, та й будь-якої ради, да? Як ви вважаєте, зараз стало краще, ніж було, скажімо, там 5 років тому, коли ви були в попередній раді, або, можливо, ще коли ви були там в Зарічнянському районі? Краще в якому аспекті? Та в будь-якому. Ну, в політичному, в сесійній залі. В сесійній залі. Розумієте, я розумію демократію молодої держави Україна, яка будує свою державність відносно недовго і в політичному аспекті. Бо, наприклад, якщо говорити про
соціально-економічний чи медичний, про ті реформи, ми давно мали їх вже зробити до цього часу. Не може бути чверть століття те, що було при Союзі, який вже розпався. Те, то, що ми зараз починаємо робити, це треба було зробити ще з десяток добрих років тому. Так? В плані, я почав з молодої демократії, бо багато ми путаємо вседозволеність у розмовах, у тих чи інших стандартах із демократією, закону і відповідальність за свої вчинки, за свої прийняті рішення і за свої поступки. Розумієте, дуже великий поштовх у розвитку держави Україна в плані демократії і свободи мала помаранчева революція після приходу Ющенка. Це перевернуло свідомість дуже багатьох мільйонів людей всієї України, і це було надзвичайно позитивним. Ви в обласній раді вже не один рік. Шостий рік. От 6 років. Сьомий. 6 років тому і зараз. Стало гірше, краще, легше, потрібніше, ефективніше, чи навпаки? Я не можу відповісти однозначно. І так, і ні. Тоді є давайте до запитання. Є дуже багато популізму і дуже багато балаканини, крім для того, щоб робити конкретні справи. Добре, тоді давайте до запитання. Скажіть правду, за виділення фінансування на вашу лікарню ви підтримували беззаперечну політику фракції? Програма «Детектор» – це територія абсолютної відвертості. Учасниками проєкту стають сміливці, які не бояться відкрито говорити з рівнянами про свої роботу, депутатську чи громадську діяльність, статки та політичні вподобання. Чи є що приховувати тим, хто досі не пройшов детектор? Чи готові запрошені гості до чесного діалогу з поліграфом? Що приховують запрошені політики від своїх виборців? Для кого показний імідж важливіший за чесність? Які скелети у шафах рівненських чиновників? Детектор. Відчуйте різницю між відвертістю та пустими обіцянками.